Доброго дня, колеги. Мене звати Юрій Ходаковський, я модератор сьогоднішнього вебінару. Я радий вітати вас на циклі вебінарів «Травматологічні контроверзи». Сьогодні вебінар буде присвячений темі, актуальній, дискутабельній для кожного лікаря-ортопеда-травматолога, помилки та ускладнення при остеосинтезі переломів кісточок гомілки. Визначити тактику лікування та розібратись в такому складному питанні допоможуть наші спікери, експерти Андрій Петрович Лябах, Державна установа Інститут ортопедії та травматології НАМН України, лікар-ортопед-травматолог, доктор медичних наук, професор, завідувач відділення патології стопи та складного протезування. Та також Тарас Миколайович Омельченко, Національний медичний університет імені Богомольця, лікар-ортопед-травматолог, доктор медичних наук, професор кафедри ортопедії та травматології. Також запрошую вас приєднуватись до нашої спільноти «Травматологи України» у Вайбері. Там в спільноті ви можете ділитися клінічними випадками, коментувати клінічні випадки, ділитись досвідом та запитувати поради у колег. Також туди можете ви скидувати свої рентгенограми з коротким клінічним анамнезом, описом для того, щоб обговорити це під час проведення вебінару. Сьогодні тематика в нас – переломи кісточок гомілок, тому в першу чергу будуть вітатись саме такі рентгенограми та такі клінічні випадки для того, щоб обговорити їх з нашими експертами. Також в групі Viber ви можете онлайн під час доповідей задавати питання нашим спікерам з приводу їхніх доповідей або тактик лікування. І першим свою доповідь буде читати Андрій Петрович Лябах. Доповідь буде на тему переломи, помилки та ускладнення при переломах кісточок гомілок. Андрій Петрович, надаю вам слово, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги! Радий вас вітати в цей весняний день. Така нагода, не можна було пропустити. Хочу подякувати компанії Юрія Фарм за надану можливість поспілкуватись, бо в зв'язку з ковідом і певними обмеженнями почали забувати вже обличчя одне одного. От, так що така нагода, не можна було упустити. Ну, тепер до справи. Помилки та ускладнення при лікуванні переломів кісточок гомілки. Актуальність проблематики, вона безумовно, бо без сумніву третину травматологічного прийому це складають пацієнти з різноманітною патологією гомілково-стопного суглоба. Оскільки ушкодження – це внутрішньосуглобові, то наслідки – від лікування консервативного і хірургічного, вони достатньо переобтяжені різноманітними ускладненнями. Ну і, власне кажучи, ці ускладнення більшою частиною, якщо відкинути біологію і тяжкість ушкодження, вони пов'язані безумовно з помилками. Ми постараємося з вами конспективно передивитись ці всі, ну, не всі, а найбільш характерні помилки, тому що детальний перегляд цієї проблеми, а це безумовно проблема, він потребує, ну, набагато більше часу, ніж ми нашим обумовлених нашим вебінаром. Отож, аналіз своєрідний ґрунтується на достатньо об'ємному матеріалі за період більше ніж 20 років функціонування відділу патології стопи та складного протезування. Помилки можна групувати по-різному. Я собі дозволив ось таким чином їх сформулювати, так би мовити, локуси цих помилок. Це сподівання на консервативне лікування
абсолютно невиправдане. Друга така найбільш поширена, глобальна, так би мовити, помилка – це недооцінка ролі малогомілкової кістки у функціонуванні гомілково-стопного суглоба, у анатомічному положенні осьовому нижньої кінцівки, ну і таке інше. Надзвичайно дискутабельне питання про відновлення, так зване відновлення синдесмозу. Чому я взяв ці слово «відновлення» в кавички? Бо при цьому справжнього відновлення не стається. Ви знаєте, робиться дистальне тібіофібуальне фібулярне блокування. Отож, це відновлення таке, скажімо, це позиціонування малогомілкової кістки, якщо точніше сказати, у вирізці великого мілкової. Традиційно недооцінюють ушкодження зв'язок, а найчастіше це пов'язано з ушкодженням передньої таранно-малогомілкової зв'язки, ну і відповідно, коли треба, то їх і не відновлюють під час хірургічного лікування переломів кісточок гомілки. Ну і блок помилок, пов'язаних з невідповідними доступами, нерекомендованими фіксаторами, хибною технікою операції. Ну, давайте перейдемо до ілюстрацій, які дозволять нам ну, в якійсь мірі розкрити цю багатогранну тему. Скеологічна картина – надзвичайно важлива річ для визначення питання, чи є зміщення, чи нема зміщення, і, власне кажучи, звідси випливає питання, що робити. Достатньо добре вам відома так звана лінія Шентона, да, умовно називається гомілково-стопного суглоба – це безперервність лінії субхондральної кістки від латеральної кісточки до всієї поверхні суглобової великого мілкової кістки. Деякі наші колеги щиро вважають, що оця так звана синдесмозна проєкція, вона застосовується для того, щоб оцінити по скеологічних ознаках, чи є ушкодження синдесмозу, чи нема. Думка хибна, бо проєкція ця була задумана, власне, для того, щоб визначити, чи є зміщення клінічно вагоме латеральної кісточки, чи нема. Ну, от неушкоджений гомілково-стопний суглоб, перелом латеральної кісточки тип Б, розрив так званої лінії Шентона. Кут таранної кістки осьової з певними значеннями. Є ще багато, достатньо багато інших скеологічних ознак, проте це основні. Ну і при наслідках ми повинні звертати увагу на бімалеолярний кут. Хочу ще зазначити, що коли ми оцінюємо наслідки переломів в ділянці гомілково-стопного суглоба, то ми повинні завжди пам'ятати, що треба робити навантажувальні рентгенограми, оскільки оглядова рентгенограма може не показати вам усієї картини тяжкої руйнувань та їх наслідків в даній ділянці. Залишаємо це для літературних довідок. Це все можна віднайти у відповідній літературі. Приклад невиправданого консервативного лікування. Перелом типу Б, закрита репозиція, гіпсова імобілізація. Ну, можна критично ставитись до цього, але тим не менше такі випадки бувають. Як наслідок, не зовсім зрощення і в неправильному положенні, і відповідна статико-динамічна невідповідність. Ще раз хочу підкреслити навантажувальні рентгенограми, оскільки рентгенограми без навантаження можуть вам не показати оцього зміщення. Ще один випадок консервативного лікування. Давайте детально розберемо по рентгенограмах, бо є такі думки, що добре вам там у Києві, у вас є КТ, у вас є МРТ,
А що робити, коли в людини просто під руками рентген, і то не дуже якісний? Дивимося. Трьохкісточковий перелом, ніхто ж не буде заперечувати. Медіальна кісточка, латеральна кісточка, да? І бачимо задній край. Причому задній край, ну, так, більше третини, можна так сказати. Лікування консервативне. Зрощення, статико-динамічна невідповідність, больовий синдром. Ось, будь ласка, рентгенограми при навантаженні. Фінал неправильно зрощений перелом малого мілкової кістки. Питання, звичайно, що робити, що за чим, чи консервативно, чи хірургічно. Звичайно, в таких випадках на допомогу приходить комп'ютерна томографія або МРТ. Ну і тут ми можемо, власне, побачити ця сходинка від зрощеного заднього краю. Ну, основне, на чому би я хотів загострити вашу увагу, подивіться, оце характерне зміщення латеральної кісточки при її переломах. Вона завжди зміщується дозаду, вона завжди зміщується назовні, так що при навантаженні ми, крім вальгусу стопи, бачимо ще і певне відхилення переднього відділу. Абсолютна невідповідність між начебто непоганою рентгенологічною картиною і КТ-картиною. Тому апологетів консервативного лікування, не треба сприймати мене так, що я тільки за хірургічне лікування, але консервативне лікування принаймні повинно бути виправданим. Ще, да, продовжуючи, вірніше, цю думку, рентгенограма може не давати лікарю, особливо якщо в нього немає певного достатнього експірієнсу в даній патології, уявлення про характер руйнування гомілковостопного суглоба, про ступінь зміщення, і, звичайно, на ґрунті цього виникає думка про консервативне лікування. Перелом типу Б, ну, десь на межі із С, тому що, бачите, перелом латеральної кісточки, він, ну, начебто починається на рівні синдесмоза, але виходить за його межу. Є великий перелом заднього краю, подивіться, який трикутник Фолькмана. І є уламковий перелом медіальної кісточки. А тепер давайте поглянемо, як це виглядає на комп'ютерній томограмі. Ну, виглядає зовсім не так оптимістично, як це можна було би зрозуміти з рентгенограми. Ну і знову ж таки, загострюю вашу увагу, характерне велике значне зміщення латеральної кісточки дозаду. Це завжди ми бачимо. Ну і відповідно можете побачити ось поперечний зріз якраз приблизно через ділянку синдесмоза, наскільки є вираженим зміщення. Ну і звідси ви можете зрозуміти, любий може зрозуміти, що безумовно пріоритет матиме в таких випадках хірургічне лікування. Що саме робити, детально це все викладено в методології АО, в рекомендаціях нашого ВГО, Українська асоціація ортопедів-травматологів. Проте можуть бути варіанти, достатньо несподівані. Ну, це як було вирішено дане питання з усіма ушкодженими структурами. Недооцінка ролі малого мілкової кістки. Ну, тут цей випадок, він демонструє купу помилок. От. Ну, на щастя, пацієнт не наступав на оперовану ногу, отож переоперація принесла одужання, принесла відновлення статико-динамічної функції нижньої кінцівки стопи його мілково-стопного суглоба і обійшлося без особливих проблем. Тому в нашій практиці ми завжди починаємо операцію з відновлення малого мілкової кістки. Малого мілкова кістка – це той компас, по якому ви потім будете збирати всі інші ушкоджені структури. Ще один приклад
недооцінки, до чого призводить недооцінка малого мілкової кістки або ж латеральної кісточки. Це, в принципі, одне і те ж саме. Ну, начебто непогано, да, відновили медіальну зону, бачите, і навіть і задній край відновили, і все можна було б сказати непогано, але перелом латеральної кісточки не був синтезований, отож маємо відповідну деформацію, маємо швидкий розвиток деформуючого остеоартрозу, і пацієнт цей вийшов на артродезу мілково-стопного суглоба, відносно не старий ще мужчина. Ще один випадок цікавий. Знову ж таки, роль малого мілкової кістки – це високе ушкодження малого мілкової кістки, так званий перелом мезонєва. В чому суть, анатомічна сутність цього ушкодження, що ось з цього місця міжкісткова мембрана, вона протягом усієї гомілки, вона ушкоджена, вона розірвана. Тому такі ушкодження супроводжуються зазвичай масивним крововиливом і відповідним ушкодженням, іноді рентгенологічно дуже незначним, ділянці гомілково-стопного суглоба. Ну, що ми тут бачимо? Задній край, більше, в принципі, нічого. Хоча, якщо досліджувати систематично такі випадки за допомогою МРТ, то ви зможете собі побачити, що від одного боку ахілового сухожилка до іншого боку ахілового сухожилка всі зв'язки, капсула, вони розірвані. Іноді бувають випадки, стається таке враження, що наче розрізали спеціально ножем. Отож, відповідна має бути хірургічна тактика. Як колеги вирішили це питання? Ну, бачите, начебто і непогано. Після операційна рентгенограма, заднього доступу репозиція заднього краю, дистальне тібіофібулярне блокування, ну, начебто непогано, так? Ну, от, хоча, що можна сказати, ну, не зовсім рекомендований фіксатор. В ті часи, коли ще не було пропозиції спеціальних спеціалізованих фіксаторів для даної локалізації, ну, це виглядало ще більш-менш. Ну, коли це бачиш в теперішній час, коли є надзвичайно широка пропозиція всього, ну, це не дуже добре враження справляє. Ну, попри те, пацієнт почав ходити, користуватися ногою, і приблизно через рік маємо ось таку картину. Неправильно зрощений перелом малого мілкової кістки, відповідно її вкорочення. Ну і ось до чого спричинило вкорочення малого мілкової кістки. Вальгусна деформація, деформуючий остеоартроз, патологічний перелом стався через те місце, де був проведений синдесмозний, я так будемо називати, гвинт. Тяжка ситуація, але була певна реконструкція, оскільки це не тема нашої теперішньої лекції, то подальшу долю цього пацієнта ми розглядати з вами не будемо. Ще один приклад нерозуміння, що стається, що треба робити, застосування неадекватних фіксаторів, ну і, звичайно, результат також не дуже добрий в даному випадку. А саме закінчилася справа артродезом гомілково-стопного суглоба. Між іншим, є пропозиція і до Юрія Фарм, що якщо буде зацікавленість, то ми можемо детально розглянути теж актуальне питання артродез гомілково-стопного суглоба при наслідках переломів в ділянці гомілково-стопного суглоба, оскільки тема актуальна. Операції такі виконують достатньо широко і з задоволенням, хоча отримують не дуже добрі результати, тому є сенс обговорити. От таке технічне рішення перелому латеральної кісточки і медіальної кісточки. Ану, на е,
В СРСР були такі патенти на винаходи, а ізобретення. Ну, не ізобретення, воно цілком тягне, як технічне рішення. Проте не дуже добре для пацієнта, бо є незрощення, є деформація, є явище деформуючого остеоартрозу. Хірургічне рішення, на щастя, пацієнт не дуже довго користувався ногою і, як бачите, щось таке вдалося зробити. Продовжуємо перегляд нашої, так би мовити, антирекламної кампанії. Неточна репозиція малогомілкової кістки, латеральної кісточки, через що сталося вкорочення малогомілкової кістки. Ну, знамените блокування зроблене трошки вище, ніж треба. Ну і це не дивний гвинт, це зламане сверло. Рентгенограми при навантаженні. Виконали ми реконструкцію, подовжуючи остеотомію латеральної кісточки з кістковою пластикою. Оце ділянка, це кістковий трансплантат. Свердло ми не виймали, була одна спроба, але вона була невдалою для того, щоб не робити, воно міцно сиділо, щоб не робити трепанацію великого мілкової кістки, залишили його. Ну от зверніть увагу, тут стрілочками показано два отвори, тобто на самому ділі було три спроби дистального тібіофібулярного блокування. Я так думаю, що під час однієї з них, коли малогомілкову кістку таки вдалося поставити напроти великого мілкової, от, і робили отвір, то якраз тоді це свердло і зламалося. От. Чому так стається, ми з вами трошки нижче подивимося, можливо, ми з вами щось і зрозуміємо. Ось ще один випадок, коли була оперований двохкісточковий перелом, і вже був блокуючий гвинт видалений, і ось це комп'ютерна томографія. Оце здоровий, да, здорова кінцівка, це кінцівка ушкоджена. Зверніть увагу, от коли видалили блокуючий гвинт, дивіться, яка невідповідність. Тобто під час операції насильно була приставлена малогомілкова кістка, тобто вона стояла, ну, напевно, якось, можливо, лікарі вважали, що в потрібній позиції. На самому ділі не дуже. Ось нижче це вже після видалення фіксаторів МРТ-скани. Подивіться, на самому ділі було кілька спроб блокування. Одна з них, напевно, виявилась невдалою. І зверніть увагу на положення малогомілкової кістки. Вона повинна знаходитися ось тут. Оце її місце. Тут вирізка великого мілкової кістки. Знову ж виникає питання, чому так стається. Перше, це неточна репозиція просторова малогомілкової кістки. А другий момент, надзвичайно цікавий, його випускають часто з виду. Між латеральною кісточкою і таранною кісткою можуть знаходитись мілкі хрящові і кісткові уламки, і ви їх можете навіть не побачити на комп'ютерних або магніторезонансних сканах. Тому і одною з причин, чому не вдається коректно поставити малогомілкову кістку на місце при ушкодженнях синдесмозу, а тут він, бачите, безумовно, передня порція його зруйнована, то якраз є інтерпозиція в суглобі оцих мілких фрагментів. Тому перед тим, як робити блокування, треба завжди робити там ревізію. І в більшості випадків ви звідти можете щось здобути. Звичайно, для того, щоб зробити таку повноцінну ревізію, якщо ви будете користуватися латеральним доступом, який рекомендований АО, от, то ви не зможете заглянути допереду. Але якщо ви його змістите трошки наперед, то тоді у вас і остеосинтез получиться, і получиться адекватна ревізія усієї цієї ділянки. Між іншим, тут ми бачимо з вами, отут місце, де повинна знаходитись передня таранно-малогомілкова зв'язка.
Тобто ви можете і це ушкодження побачити, і ви можете адекватно, анатомічно відновити всю ділянку, в тому числі і зв'язки. Знамените тібіофібулярне блокування. Йому приділяють стільки уваги, що за цим забувають про те, що відновлення кісток повинно бути анатомічне. Так, скільки тут? Два гвинта стоять, да? Ну, начебто все зробили. Проте звертаю вашу увагу, що малогомілкова кістка знаходиться у ретропозиції. Тому таранна кістка, вона виштовхнута допереду. Це груба хірургічна помилка. Результат не заставив себе довго чекати. Ця пацієнтка теж вийшла на артродезу мілково-стопного суглоба. Ось такий варіант блокування і відновлення. Так, така сама ситуація. Чим щільніше ви відновлюєте, здушуєте кістки, тим більше допереду буде вивалюватися таранна кістка, бо ми ж пам'ятаємо, що передня її частина суглобова ширша, а задня вужча. Отож, як казав Іван Степанович Плющ, не треба впихувати те, що не впихується. Результат доволі швидкий. І хірургічне рішення, на жаль, артродезу мілково-стопного суглоба. Достатньо поширена в минулому і тепер не покинута техніка трансартикулярної фіксації. Може бути виправдана лише в тому моменті, коли абсолютно нестабільне ушкодження, немає змоги пацієнту щось зробити, або його треба дообстежити, або його треба транспортувати. Це тимчасовий захід, який повинен мати відповідну конверсію в достатньо стислі строки. Зв'язки. Ви всі їх чудово знаєте. Найбільше клінічне значення при хірургії мають дві. Це передня порція синдесмозу і передня таранно-малогомілкова зв'язка. Дельтоподібну зв'язку також відновлюють, проте це буває набагато рідше. Знову ж таки, відновити можна те, що ви бачите і чому ви можете зробити ревізію. Ушкодження передньої порції синдесмозу з невеличким кістковим фрагментом. Можна гвинтом, можна спицею, чим завгодно можете його приколоти. Перелом заднього краю. Коли ви бачите перелом заднього краю, це значить, що ушкодження надзвичайно тяжке, тому детально дообстежуйте пацієнта для того, щоб застосувати адекватні заходи. Та сама нога з гематомою. Ось, будь ласка, можете порівняти рентгенограму, і це МРТ. Значить, фактично ми маємо, що не перелом заднього краю, ми маємо пілон ушкодження, да? Так. Ушкодження задньої, передньої порції синдесмозу, ушкодження передньої таранно-малогомілкової зв'язки. Ревізія і відновлення заднього краю пряме, можете побачити, яке велике зміщення. Обов'язковий рентгенконтроль, якщо ви користуєтесь гвинтами спереду назад. І ревізія і пряме відновлення ушкоджених структур. Застосовується анкер. І якщо це анкер подвійний з посиленою ниткою, то ви можете відповідним чином його встановивши, відновити зразу і передню порцію синдесмоза, і ушкодження передньої таранно-малогомілкової зв'язки. Так це виглядає на рентгенограмі. Якщо ви пам'ятаєте, що передній край великого мілкової кістки заходить за задній, то ви зрозумієте, що анкер якраз не виступає в ділянку синдесмоза, а знаходиться саме там, де треба. Якщо у вас є якісь сумніви відносно, це значне ушкодження, незначне, на мій погляд, ліпше зробити додатковий розріз для того, щоб ви чітко побачили, що повне відшарування дельтоподібного комплексу
І тому, безумовно, треба відновлювати цю ушкоджену зв'язку. В пригоді стає анкер, яким ви можете відновити медіальну зону. Ну і буквально ще одна хвилина. В цьому випадку сконцентровані помилки, бо це консервативне лікування, ускладнення у вигляді деформуючого остеоартрозу. Проте, якщо ви робите навантажувальні знімки, то ви можете побачити, що позиція гомілково-стопного суглоба не така вже й погана. А коли ви зробите МРТ-дослідження, то ви побачите, що суглобовий хрящ збережений. В такому випадку виправданою є реконструкція. Безумовно, це подовжуюча остеотомія латеральної кісточки, дебрідмент і відновлення медіальної кісточки, що дозволить вам отримати достатньо гарний анатомо-функціональний результат. Я вам дякую за увагу і чекаю ваших запитань. Дякуємо за блискучу доповідь, Андрій Петрович. Було дуже цікаво, високонауково. Дякую вам велике. І є запитання, звісно, є запитання від наших глядачів. До них ми повернемося одразу після рекламної паузи від нашого генерального спонсору компанії «Юріафарм». Не дивлячись на застосування антибіотику профілактики, трапляються інфекційні ускладнення. За статистикою, в операційну рану щохвилини потрапляє близько 10 тисяч мікроорганізмів з повітря, рук хірурга. А лікарняна флора, як відомо, характеризується розвинутою резистентністю до антибіотиків. Декасан – антисептик для переопераційної протимікробної профілактики, який потенціює дію антибіотиків. Володіє бактерицидною, фунгіцидною, вірусоцидною та спорадцидною діями. Не всмоктується через шкіру та слизові. Тим самим не чинить токсичного системного ефекту. Не ушкоджує сітчасті імпланти для герніопластики та володіє антикорозійними властивостями щодо металів. Створює сприятливі умови для загоєння ран, не пригнічує формування грануляцій. Декасан руйнує клітинну стінку мікроорганізму за рахунок впливу на короткі ліпідні ланцюжки. Тим самим підвищує проникнення антибіотиків в клітину. Експериментально доведено, що з декасаном кількість антибіотика, яка необхідна для знищення мікроорганізму, зменшується від 5 до 40 разів. Промивайте операційну рану декасаном. Не дайте інфекційним ускладненням шансу. Да. Андрій Петрович, ще раз дякую за доповідь і запитання від наших глядачів. Перше запитання. Перелом зовнішньої кісточки у поєднанні з переломом середньої третини або верхньої третини малогомілкової кісточки. Сегментарні переломи. Яка тактика лікування? Тактика лікування від повне відновлення малогомілкової кістки. Справа в тому, що малогомілкову кістку, ну, є... Я розумію своє питання. Є така думка, що високий перелом малогомілкової кістки і відновити співвідношення в гомілково-стопному суглобі можна за рахунок того, що малогомілкову кістку стягнути донизу. Хочу вам сказати, що це ще повноцінно нікому не вдавалось. Навіть якщо ви відновите довжину, то ви не зможете відновити ротаційне положення. Тому, на нашу думку, тільки відкрита репозиція і остеосинтез. Можна користуватися і потрібно в деяких випадках дистрактором, оскільки мануально дуже важко поставити. Я зрозумів і хочу додати ще одне таке підпитання. Напевно, автор цього питання це мав на увазі. Якщо в нас є перелом кісточки малогомілкової і верхній перелом, ми синтезуємо в обох місцях? Ми синтезуємо в обох місцях. Виключенням може бути перелом малогомілкової кістки в ділянці шийки. Ну, там, по-перше, достатньо важко підібрати фіксатор. По-друге, там все ж таки прямий контакт з малогомілковим нервом. Тому ліпше цього уникати.
Дякую. Дякую за відповідь. Наступне запитання. Розрив міжгомілкової мембрани при переломах кісточок. Яка тактика лікування? Засада лікування переломів кісточок – це відновлення анатомії скелету. Більшою частиною, якщо ви відновлюєте повноцінно скелет, положення довжину маломілкової кістки, у вас немає інтерпозиції в ділянці гомілкового стопу суглоба, то ви маєте, рентгенологічно абсолютно нормальний гомілковий стоп суглоб. А безумовно, при таких ушкодженнях кісток є ушкодження зв'язок, то відповідну зв'язку треба відновлювати. Або це буде передня таранно-маловилкова, або це буде зв'язка плюс передня частина капсули, або це буде ділянка синдесмозу. Ділянку синдесмозу можна відновлювати і шляхом блокування. Не відновлювати, а позиціонувати на час відновлення передньої і задньої частини синдесмозу. Добре, дякую. Дякую за відповідь. Наступне запитання – дельтоподібна зв'язка, коли відновлювати та нюанси оперативної техніки? Коли відновлювати? Відновлювати тоді, коли вона ушкоджена, коли треба відновлювати. Так от, коли є необхідність у відновленні дельтоподібного комплексу, то для розвантаження ділянки шва ми завжди застосовуємо дистальне тібіофібулярне блокування. Добре, дякую за відповідь. Наступне запитання. Доброго дня. В які терміни краще виконувати оперативне втручання при переломах кісточок зі зміщенням та поєднанням з підвивихами чи вивихами стопи? Дякую. Якомога раніше, якщо немає протипоказань, або до вираженого набряку пухирів, або боротися з пухирями і пришвидшувати час втручання. Зрозумів. Тобто в нас, в наших реаліях, в реаліях української травматології, якщо не вдається в першу добу за відсутності металоконструкції, друга-третя доба без проблем можна стосинтез проводити. Абсолютно ніяких проблем. Угу. Добре, дякую за відповідь. Наступне запитання. Особливості зрощення переломів щиколоток при дифузному остеопорозі. Треба було би уточнити, що значить дифузний остеопороз. Так, і немає ніякої принципової різниці, нормальна щільність кісткової тканини чи зменшена. Єдине, що на перший план виходять фіксатори з кутовою стабільністю. Тобто, якщо молодий чоловік, перелом латеральної кісточки тип Б, ми користуємося DCP, пластиною для того, по методиці. То якщо це літня людина і там є остеопороз, то звичайно перевагу мають фіксатори з кутовою стабільністю. Добре, дякую за відповідь. Наступне запитання – особливості реабілітації при стабільному остеосинтезі. Я хочу уточнити, тут, напевно, мали ще й на увазі і терміни, коли можна вже навантажувати, і про гіпсову мобілізацію також хотілося б запитати. Гіпсову мобілізацію ми застосовуємо завжди до зняття швів. Після зняття швів пацієнту рекомендують повноцінно користуватись, а повноцінні рухи в гомілково-стопному суглобі. Через 4 тижні у випадку двокісточкового перелому, коли немає перелому заднього краю, ми робимо рентген-контроль. І на той час, звичайно, настає зрощення, бо це спонгіозна кістка. І в залежності від віку, від фізичного стану пацієнту, від ваги, ми можемо зразу ж призначити початок навантаження. Устілки, ортез, вокер – все, що необхідно. Якщо є перелом заднього краю,
то початок навантаження ми відтерміновуємо до 2 місяців. Якщо є тібіофібулярне блокування, то через 5 тижнів після операції, перед початком навантаження, ми блокуючий гвинт видаляємо. Тоді призначаємо. Відповідно, є корекція, якщо є перелом заднього краю. Також відтермінування йде. Добре, зрозуміло, дякую за відповідь. Наступне запитання – показання для остеосинтезу переломів кісточок. Зміщені переломи. Можна сказати так. Показанням до консервативного лікування є незміщені переломи типу Б. Що таке незміщений перелом типу Б? Це коли латеральна кістечка зміщена дозаду і латерально не більше 2 мм. Все інше підлягає хірургічному лікуванню. Тобто відповідно до АО-класифікації, так? Безумовно. Наступне запитання. Покази до оперативного лікування при розриві дистального міжгомілкового синдесмозу у дітей до 18 років. Питання, не можливо, можу. Трошки не... Ні. Зараз в літературі і в Україні також з'явилися колеги, які активно пропагують хірургічно лікувати, я скажу так, ушкодження гомілкового синдесмозу без перелому кісток гомілки. Ну, такого важко собі уявити. Особисто я в своїй практиці бачив один такий випадок. Все інше пов'язано з переломами кісточок. Тому, якщо у дитини до 18 років немає перелому в ділянці гомілково-стопного суглоба, то, відповідно, шукайте якусь іншу причину для больового синдрому. Або інколи у лікаря, як то кажуть, руки чухаються, так? Буває і таке. Добре, зрозумів. Дякую за відповідь. Наступне запитання. Чи використовуються пластини та гвинти? Тут питання до того, які фірми ви використовуєте металоконструкції. Ми питання це пропустимо. Наступне питання. Чи завжди потрібно робити синдесмодез при переломах обох кісточок? Перевагу якому виду синдесмозу надавати? Гвинтом або гвинтом стяжкою? Дякую. Ну, в нашій практиці ми більшою частиною блокування не робимо. Показання до блокування – це тоді, коли ми відновлюємо дельтоподібну зв'язку, треба розвантажити ділянку шва, і деякі переломи типу С. Більшою частиною ми дистальну стабілізацію синдесмозу не проводимо. Як я вже показував, надаємо перевагу, коли потрібно, це пряме відновлення передньої порції. Добре, дякую, Андрій Петрович, за відповідь. Ще декілька питань залишилось. Чи синдесмозний гвинт обов'язковим є елементом видалення через 6 тижнів? Ми завжди видаляємо. Термін 6 тижнів, так? В середньому? 5-6 тижнів, перед початком навантаження. Дякую. Наступне запитання. Як часто та у яких випадках фіксуєте задній край, якщо він менше 25% загальної площі суглобової поверхні? Питання дуже добре. Тут значення має ще задній край. Він розташований ближче до латеральної кісточки, це як трикутник Фолькмана, чи він розташований ближче до медіальної кісточки. Тоді це своєрідний перехід до перелому типу пілону. Якщо це впливає на стабільність, то ми обов'язково відновлюємо. Приблизно половина випадків – це відновлення відкрите, і заднього доступу ми проводимо гвинти або пластинки накладаємо. От, приблизно в половині випадків – це так звана закрита техніка канюльованими гвинтами спереду-назад. А ще скажіть, будь ласка, от перевірку самої стабільності суглоба. Це люфт допереду самої, ну, таранної кістки самої стопи, да? Допереду?
Ні, застосовуємо традиційний гук-тест. Розкажіть про нього, будь ласка. Берете однозубий гачок, коли ви вже зробили остеосинтез латеральної кісточки, медіальної кісточки, заднього краю, і у вас є сумніви, тобто ви зробили латеральний доступ, і самого синдесмозу ви не побачили. Бо коли ви робите доступ із зміщенням допереду, то ви це бачите ad oculos. Отож, ви берете однозубим гачком малого мілкову кістку і тягнете на себе. Якщо там є відповідне зміщення, значить є розриваний синдесмоз. Треба блокувати. Я добавлю, я не є, не категоричний, що не треба блокування робити. Я особисто дуже мало його роблю, отримую гарні результати. Загалом це є рекомендований момент, він є в усіх керівництвах, тому ним треба користуватись. Добре, дякую за відповідь. І останнє запитання до вас. Які наслідки та ускладнення з боку гомілково-ступневого суглобу при недіагностованих та нелікованих вчасно розривів зв'язок, в особливості дельтоподібної та міжгомілкового синдесмозу, та їх лікування? Саме застарілих пошкоджень, коли під час операції було виконано лише металоостеосинтез зовнішньої кісточки, а зв'язка не була зшита? Я вам хочу сказати, що якраз дельтоподібний комплекс, в силу того, що це комплекс, то він не так часто ушкоджується катастрофічно. В основному це якраз латеральна локалізація, передня тарано-малоюкова зв'язка. Хронічна нестабільність передньо-латеральна. Відносно синдесмозу, я не можу нічого вам сказати. Якщо є не відновлення або не анатомічне відновлення кісткових структур, то тоді не відновлення синдесмозу буде даватися в знаки. Якщо анатомія відновлена, то за той час, поки триває імобілізація, ненавантаження, повірте, що всі інші структури, вони зростаються в оптимальному положенні. Добре, дякую. Дякую, Андрій Петрович, за експертність, за гарні відповіді і за блискучу доповідь. І хочу нагадати, що генеральний спонсор нашого вебінару є Юріафарм, тому після невеличкої рекламної паузи ми переходимо до наступного доповідача Тараса Миколайовича Омельченка. Оперативне лікування показане лише 10% пацієнтів з остеоартрозом. Всім іншим показане консервативне лікування. Основа патологічного процесу – зменшення кількості гіалуронової кислоти в суглобовому хрящі, що призводить до розволокнення колагену та втрати опорної здатності хряща. Очевидно, саме тому за результатами 133 наукових досліджень гіалуронова кислота показала найвищий ефект у лікуванні остеоартрозу серед консервативних методів лікування. Яким же вимогам повинна відповідати сучасна гіалуронова кислота для внутрішньосуглобового введення? Об'єм 3-3,5 мл, як об'єм синовіальної рідини колінного суглоба. Кількість гіалуронової кислоти близько 100 мг на курс лікування. Поперечно зжита та висококонцентрована, щоб забезпечити довгу біодеградацію та клінічний ефект. Високий показник в'язкоеластичних властивостей для створення захисного шару та рівномірного покриття суглобових поверхонь. Артропатч – це найкраще рішення серед гіалуронових кислот для внутрішньосуглобового введення, оскільки відповідає усім вимогам до сучасних гіалуронових кислот. 3 мл – фізіологічний об'єм заповнює всю порожнину колінного суглоба. 90 мг в шприці – всього одна ін'єкція на курс лікування. Поперечно зшита гіалуронова кислота в максимальній концентрації 3%.
Нитки гіалуронової кислоти з'єднані між собою ферментними поперечними зшивками, що забезпечує пролонгований терапевтичний ефект та амортизацію суглобу. Показник в'язкості та еластичності в 6 разів вищий, ніж у синовіальної рідини, що забезпечує рівномірне покриття суглобових поверхонь без скупчень та розтікань, постійний захисний шар в суглобовій щілині. Опосередкований знеболюючий та протизапальний ефект за рахунок зависання медіаторів болю в гелі гіалуронової кислоти. Застосовуйте Артропач при остеоартроз 2-3 стадій, травмах, які підлягають консервативному лікуванню, після артроскопій, після лікування синовіту, у вигляді однієї ін'єкції на рік. Доброго дня, шановні колеги. Я також дякую Андрію Петровичу за прекрасну доповідь. І продовжуючи тему ушкодження гомілково-стопного суглоба, хочемо вам представити післятравматичні остеохондральні ушкодження та дефекти гомілково-стопного суглоба. Насправді, остеохондральні ушкодження, а потім і дефекти, є досить частою проблемою, яка виникає в тому числі після недіагностованих або не зовсім правильно лікованих переломів кісточок гомілки і при будь-яких інших ушкодженнях, на яких ми зупинимося детальніше пізніше. А упродовж нашої доповіді, згідно плану, ми представимо вам особливості термінології даних ушкоджень, актуальність цього питання, особливості діагностики, класифікації, існуючі на сьогоднішній день, підходи до консервативного та хірургічного лікування, алгоритмізовану лікувальну тактику, прогностичні фактори, а також клінічні випадки та аналіз результатів лікування, яке було проведено на власне нашій клінічній базі під керівництвом Андрія Петровича Лябаха. І це досить великий, вже достатньо матеріал накопичився, який ми змогли проаналізувати і вам представити. Щодо термінології, то в англомовній літературі остеохондральні ушкодження або дефекти, вони нам представляються як osteochondral lesions, а в нашій літературі, російськомовній, українськомовній, ми часто можемо зустріти такі формулювання, як кістково-хрящові ушкодження або переломи, асептичний некроз локальний, зокрема таранної кістки в більшості, переломи куполотаранної кістки, остеохондритіс диссеканс або розсікаючий остеохондрит. І відповідні вони мають рубрикації в міжнародній класифікації хвороб 10-го перегляду, ви їх бачите, хоча по суті своїй вони є одним і тим самим патологічним процесом, просто часто в різних стадіях. І ми будемо їх називати впродовж доповіді остеохондральні ушкодження. Щодо актуальності даної проблеми, то вона є вельми актуальною. Досить часто вона недооцінена ортопедами-травматологами не тільки в Україні, але і в світі. Ви бачите, що недіагностовані часто ці остеохондральні ушкодження, вони зустрічаються до 15% випадків при пошкодженнях зв'язок гомілково-стопного суглоба. Коли мова йде про хронічний больовий синдром при застарілих пошкодженнях в ділянці гомілково-стопного суглоба, то часто в 26% в середньому мають місце недіагностовані остеохондральні ушкодження або вже дефекти. В 38% випадків після інверсійних переломів кісточок гомілки ми маємо в подальшому справу з остеохондральними ушкодженнями, що є причиною больового синдрому і прогресування деформуючого остеоартрозу в даному суглобі. І особливо часто це буває при невиправданому консервативному лікуванні, коли вони не діагностовані і не візуалізовані. Тому що коли вчасно надається хірургічна допомога, ми можемо провести ревізію суглобової поверхні, вчасно визначити такий перелом або дефект і застосувати певні необхідні лікувальні заходи. Лише у 20% пацієнтів не вдається виявити травматичного генезу з анамнезу. Так чи інакше, ці пошкодження, вони
практично завжди зв'язані з травмою в ділянці гомілково-стопного суглоба, навіть якщо пацієнт це не вказує вам при зборі анамнезу. Найчастіше вони виникають в зоні блоку таранної кістки, якщо мова йде про гомілково-стопний суглоб, до 87%. В інших випадках локалізуються на дистальній суглобовій поверхні великого мілкової кістки, малогомілкової кісточки або ж на ділянці суглобової поверхні латеральної кісточки гомілки. Це в більшості випадків після переломів кісточок гомілки. Пізня діагностика. Понад 68% діагностуються вже в 3-4 стадії, коли пацієнти довго ходять, довго скаржаться на біль, не можуть визначитися, звідки це береться, і вже після додаткових обстежень діагностуються такі остеохондральні вже дефекти, але це вже 3-4 стадія. Значне навантаження і особливості кровопостачання гомілково-стопного суглоба і таранної кістки, зокрема, обмежені можливості регенерації суглобового хряща, вони також роблять цю проблему вельми актуальною і визначають, скажімо, проблеми під час лікування і проблемність підходу стандартизованого у таких пацієнтів. Ну і, звичайно, всі автори, які займаються даною проблемою, підкреслюють, що консервативне лікування таких ушкоджень є малоефективним. І вони мають, на жаль, тенденцію до прогресування і до розвитку. От на підставі аналізу досить великого масиву матеріалу в клініці ми змогли зробити висновок. Це понад 1000 випадків травм і їх наслідків гомілково-стопного суглоба, що причиною прогресуючого остеоартрозу гомілково-стопного суглоба остеохондральні ушкодження і дефекти є в 29,9%. Тобто третина пацієнтів мають першопричиною саме недіагностовані або неліковані такі остеохондральні ушкодження. Щодо діагностики, то тут є певні особливості і певні проблеми, я би сказав. Тому що скарги пацієнтів, вони часто є нечіткими. Вони скаржаться на дифузний біль або розлитий біль в ділянці гомілково-стопного суглоба. Він локалізується то по передній поверхні, то по задній, то з медіального боку чи з латерального боку. Змінюється характер больового синдрому, скаржиться на відчуття скутості, пекучого болю, часто на нестабільність в гомілково-стопному суглобі і не можуть сказати, що є першим, чи нестабільність, чи біль. Чи біль пов'язана з нестабільністю, чи навпаки нестабільність виникає на фоні больового синдрому. Ну і також вони відмічають часто набряки в ділянці гомілково-стопного суглоба, що не пов'язані з серцево-судинними порушеннями, з порушеннями лімфовенозного відтоку і таке інше. Досить важливим моментом є визначення ознак нестабільності в гомілково-стопному суглобі, і це є основною причиною остеохондральних ушкоджень, дуже часто вторинних остеохондральних ушкоджень. Щодо рентгенографії, то рентгенографію потрібно проводити завжди в навантаженні, в стандартних і додаткових проекціях. І на них ми можемо побачити, от як ви тут бачите, або вже відшарований дефект остеохондральний, або іноді ділянку розрідження в ділянці блоку таранної кістки з латерального чи медіального боку. І в таких випадках вже думка лікаря спрямовується на подальше до обстеження щодо такого от асептичного некрозу або остеохондрального ушкодження. В такому випадку необхідно виконувати подальше дослідження, і це, перш за все, комп'ютерна томографія. Вона не здатна нам, на жаль, надати дані про стан суглобового хряща, про його висоту, про його структуру. Однак комп'ютерна томографія дає можливість нам чітко виміряти зону ушкодження, мається на увазі в даному випадку кісткового ушкодження. Чітко зробити картування або мапування цієї ділянки, виміряти її діаметр, глибину,
визначити наявність вільних остеохондральних фрагментів або кісткових фрагментів, визначити, чи вони знаходяться в межах материнського ложа, чи вони вже змістилися кудись. Ну і крім того, як ви бачите, тут 3D-реконструкція дозволяє нам набагато більше собі уявити перспективи хірургічного лікування, якщо вони є доцільними. Щодо магнітно-резонансної томографії, то магнітно-резонансна томографія є золотим стандартом на сьогоднішній день в діагностиці остеохондральних ушкоджень, оскільки вона також нам дає можливість зорієнтуватися по зрізах з локалізацією остеохондрального ушкодження, але вона ще й дозволяє оцінити суглобовий хрящ, наявність його розм'якшення за інтенсивністю МРТ-сигналу. Вона дозволяє нам також визначити трабекулярний набряк кісткової тканини в таранній кістці або в дистальному епіметафізі великого мілкової кістки і таким чином спрогнозувати подальший перебіг остеохондрального цього ушкодження. І дійсно в світовій літературі МРТ є золотий стандарт в діагностиці остеохондральних ушкоджень. Коли є сумніви щодо такого ушкодження, перш за все потрібно, звичайно, призначити магнітно-резонансну томографію. Як же вони класифікуються, ці остеохондральні ушкодження? На сьогоднішній день існує декілька класифікацій. Одною з найбільш вживаних і описаних в літературі є 4-стадійна класифікація Бренд і Харді. Вона дозволяє нам оцінити стадію або ступінь остеохондрального ушкодження. Вона була доповнена в 2001 році ще додатковими ознаками, я на ньому зупинився детальніше. Але крім неї, з розвитком вже інструментальних методів діагностики, з появою комп'ютерної томографії МРТ, артроскопії, з'являлися більш деталізовані способи класифікації. Так от, 5-стадійна класифікація Лумера за КТ, 5-стадійна, знову ж таки, класифікація за МРТ Хеппеля. І от в 2003 році Мінс запропонував артроскопічну МРТ-класифікацію, де він, яка базується на результатах кореляції артроскопічної візуалізації суглобового хряща та магнітно-резонансної томографії. Найбільш вживаною, як я вже сказав, є 4-стадійна класифікація Брента і Харті 59-го року. І вона передбачає 4 стадії ушкодження. На першій стадії має місце мала вогнищева субхондральна зона трабекулярної компресії. В другій стадії частково пухкий уламок, так званий неповний перелом, який ви могли побачити на попередній рентгенограмі, там, де була у нас діагностика. В третій стадії цей пухкий фрагмент перетворюється вже, відшаровується, але він не зміщується з материнського ложа. А в четвертій стадії цей кістково-хрящовий уламок, він зміщується відносно материнського ложа і перетворюється, по суті, на вільне стороннє остеохондральне тіло, так звану суглобову мишу, яка викликає вже типові клінічні симптоми і запалення, і блоки, і тут уже важко помилитися. Власне, от в третій, четвертій стадії найчастіше і виявляються остеохондральні ушкодження в більшості випадків. В 2001 році Скрентон і Макдермот додали 5-ту стадію до класифікації Бренда і Харті, і вона характеризується наявністю остеохондральних кіст. Розмір цієї кісти, як правило, відповідає розміру початкової травми і локалізується дещо нижче ушкодженої суглобової поверхні. Класифікація Мінса. От Мінс із співавторами поєднали артроскопічні спостереження з МРТ. В 2003 році запропонували таку класифікацію, оприлюднили її, от є публікація, тут посилання. І хотіли розробити градацію свою остеохондральних уражень таранної кістки, хоча вони дотримувались тієї ж самої динаміки щодо класифікації, от як і у Бренти Харті, і Хеппеля, і Лумера. Вони виділили 6 різних стадій, і якщо ви побачите тут самі стадії, власне, від першої до п'ятої, то тут є спочатку гіперсигнальний так званий хрящ на МРТ, але нормальний артроскопічний вигляд, тобто хрящ не змінений при артроскопічному дослідженні. А далі, ви бачите класифікацію, а тут я представив класифікацію Waterbridge. Це типова класифікація, вона абсолютно нічим не відрізняється від Мінса і від класифікації Waterbridge. Артроскопісти її добре знають, і не тільки. Ось вона перша стадія, коли відбувається розм'якшення хряща, і, власне, на цій стадії підвищується інтенсивність сигналу на МРТ. На другій стадії ми бачимо втрата висоти суглобового хряща до половини, розволокнення його.
В третій стадії більше половини, і часто вони досягають ці дефекти хрящові субхондральної ділянки кістки. А в четвертій стадії втрата вже хряща, і часто воно переходить на, власне, субхондральну кісткову тканину. Отже, якщо ми кажемо про класифікацію на сьогоднішній день, то нас не задовольняє лише вказати, яка стадія процесу, тому що лише стадія не дає нам тактичного розуміння, що робити з таким пацієнтом. Потрібно оцінити в цілому на підставі рентгенограм в навантаженні стан гомілково-стопного суглоба, щоб визначити подальші перспективи відновних якихось втручань. Потрібно з'ясувати етіологію ушкодження суглоба, дегенеративна вона чи травматична, і гостра чи хронічна, оскільки від гостроти чи хронічної стадії також буде залежати подальші результати. Потрібно прямо в історії хвороби чітко мапувати ділянку ушкодження для того, щоб в подальшому ми могли досліджувати, яка у нас є динаміка, чи прогресування, чи зменшення, що шукати на наших інструментальних дослідженнях. Потрібно визначати глибину, це тільки хрящ, субхондральна кістка, чи все-таки воно розповсюджується трансхондрально, скажімо так, на субхондральну кістку, визначати обов'язково площу, і ми запропонували, власне, для на підставі власних спостережень цю площу поділяти на малу до 1 см квадратного, середню від 1 до 2 і велику понад 2 квадратних сантиметри, хоча ви можете зустріти в літературі і іншу градацію за площею і діаметром ушкодження. І така градація може бути обумовлена наявністю у наших колег закордонних більшого ресурсу для відновлення кістково-хрящових ушкоджень. На цьому я зупинюся трошки детальніше пізніше. Ну і, звичайно, ми повинні вказувати при візуалізації, неважливо, це артроскопічно ми дивимося, чи ми робимо відкриту візуалізацію суглобової поверхні, ми можемо оцінити ступінь ушкодження хряща за класифікацією Waterbridge класично. Таким чином, приклад діагнозу, вона, от ви бачите, представлена картування або мапування, і ми визначаємо локалізацію, розмір, генез, глибину, площу і стан ураження суглоба дегенеративним процесом за класифікацією Келгрена і Лоренца, але рентгенограми, повторюся, в навантаженні і з контрлатеральною кінцівкою, якщо вона не ушкоджена, для того, щоб ми могли дійсно порівняти і оцінити ступінь цих уражень. Щодо лікування остеохондральних уражень гомілково-стопного суглоба, то згідно з сьогоднішніми вимогами, а вимоги ці – це доказова медицина, звичайно, потрібно орієнтуватися і приймати до уваги, скажімо, доказовість тих чи інших методів, як консервативного, так і хірургічного лікування. Отут ми представили великий метааналіз, який вийшов у 2016 році, колектив авторів Сполучені Штати і Бразилія, і вони провели оцінку проспективних рандомізованих досліджень, там були і серії випадок контроль, і систематичні огляди щодо методів лікування. Щодо консервативного лікування, то описані в літературі методи нехірургічного лікування включають модифікацію повсякденного життя. Внутрішньосуглобове застосування гіалуронової кислоти можливо, застосування плазми, збагаченої тромбоцитами, PRP-плазми, використання ортопедичних засобів, розвантаження і мобілізуючих чобіт та ортезів. Однак результати цього виду лікування не перевищують, за даними цього метааналізу, 30-45% за даними різних авторів в різних стадіях і в різних локалізаціях ушкодження, потрібно наголошувати, і вказані дані потребують подальших досліджень, накопичення цих досліджень для того, щоб закріпити свою придатність у повсякденній практиці. Щодо хірургічного лікування, то всі методи поділяються на 5 великих груп. Перше – це в гострому періоді за наявності великих остеохондральних фрагментів. І так само це можна робити і під час, наприклад, візуалізації при хірургічному лікуванні переломів кісточок гомілки. Це репозиція і фіксація остеохондральних фрагментів за допомогою міні-гвинтів, міні-гербертів, різних інших, скажімо, засобів, які дозволяють нам стабільно зафіксувати цей уламок. І це дасть в подальшому прекрасний результат. Єдиною вимогою – це потрібно
занурювати голівку гвинта нижче поверхні суглобового хряща на декілька міліметрів. Другий момент – це стимуляція кісткового мозку. Стимуляція кісткового мозку в даному випадку – це такі методики, як мікрофрактурування, тунелізація. Далі – це ауто- і алоостеохондральна трансплантація або мозаїчна остеохондропластика. Одразу скажу, що за кордоном наші колеги мають законодавчо врегульовано трупне донорство, і вони застосовують при великих дефектах остеохондральних фрагменти, наприклад, таранної кістки, які підганяються до материнського дефекту і фіксуються металофіксаторами. І інтегруються достатньо добре, і це дозволяє достатньо ефективно відновлювати структуру і функцію гомілково-стопного суглоба. У нас на сьогоднішній день це питання поки що не врегульовано, тому трупне донорство і алоостеохондральна трансплантація відпадає, і ми застосовуємо в своїй клінічній роботі в основному аутоостеохондральну трансплантацію або мозаїчну аутохондропластику. Четверта група – це методи регенеративної клітинної терапії. І п'яте – це металеві імпланти. Ці металеві імпланти, от я тут представив цей результат, це так звана технологія заплатки, яка застосовується за кордоном. У нас поки що цих імплантів немає, хоча вони мають певні показання і з успіхом застосовуються. Коли я детальніше зупинюся пізніше. От методи лікування остеохондральних ушкоджень, ми їх тут зібрали всі, які можливі на сьогоднішній день, згрупували їх, ви бачите, це методи абразивної хондропластики, вони мають свої переваги і недоліки. Ми ці методи вже обговорювали на різних конференціях і вебінарах, можливо, хтось уже їх чув і знає, тому я не буду детально зупинятися, але скажу в цілому, що абразивна хондропластика, стимуляція кісткового мозку, це кюретаж, мікрофрактуринг і тунелізація, яку ми виконуємо як відкрито, так і артроскопічно, це не принцип. Головне досягти суті, тобто відкрити доступ в зону дефекту клітинам поліпотентним, низькодиференційованим, які знаходяться глибоко в глибше ділянки субхондральної і замикальної пластинки. Методи остеохондральної аутотрансплантації, методи застосовують використання мезенхімальних стовбурових клітин, це імплантація аутологічних хондроцитів і імплантація матриксних аутологічних хондроцитів, це досить ефективні методики, але вони дорогі, а віддалені результати у них практично не відрізняються, як показують більшість оглядів і метааналізів. Віддалені – це 3-4 роки і більше. Вони не відрізняються від інших методів лікування, хоча на ранніх етапах ці методи досить перспективні і дозволяють непогано відновлювати структуру суглобового хряща, тобто отримати хрящовий регенерат найбільше наближений до інтактного гіалінового хряща гомілково-стопного суглоба. Ну і так звані ад'ювантні методи – це методи PRP, PRF – це фібрин, збагачений тромбоцитами, а також препарати гіалуронової кислоти в різних варіантах її виконання. Це і нативна гіалуронова кислота, і зшиті варіанти, так звані кросслінковані, і таке інше. Отут ми зараз покажемо вам, які ж методи ми на сьогоднішній день реально використовуємо в нашій клінічній роботі, які ми маємо змогу використовувати за наявності відповідних технологій, ну і клінічних інструментів і таке інше, хірургічних. Це абразивна хондропластика, яка виконується артроскопічно і відкрито, стимуляція кісткового мозку. Відкрито виконується остеохондральна аутотрансплантація, оскільки висококонгруентний гомілково-стопний суглоб, він достатньо проблематичний для артроскопічної остеохондральної мозаїчної аутотрансплантації. Застосовуємо клітини кісткового мозку, а також ад'ювантні методи лікування. Весь світ на сьогоднішній день намагається протоколізувати або алгоритмізувати надання допомоги пацієнтам і не тільки терапевтичним, але і хірургічним, і, можливо, навіть надто хірургічним, щоб не було, ну, скажімо, зменшити кількість помилок, а відповідно і ускладнень. Можете зустріти також в літературі в англомовній різні варіанти алгоритмізованих підходів щодо різних суглобів.
Однак в наших реаліях і на підставі нашого матеріалу і аналізу цього матеріалу ми зробили алгоритм, в який вклали оті попередні, які ми показали, методи лікування. Цей алгоритм не складний, але він, скажімо, враховує найбільш вагомі прогностичні фактори щодо отримання в подальшому результату лікування. Так, ми повинні звернути увагу на три головних моменти, три кроки. Перше – оцінити остеохондральне ушкодження за допомогою наших інструментальних методів ЦКТ-МРТ щодо її локалізації і основне – площі. Мала площа до 1 см, середня до 2 см квадратних, а в діаметрі це від 1 до 1,5 см, і велика площа, як я вже казав, понад 1,5 см в діаметрі і понад 2 квадратних сантиметра за площу. Далі ми оцінюємо ступінь ураження гомілково-стопного суглоба за навантажувальними рентгенограмами за класифікацією Келгрена і Лоренца, оскільки в 3-4 стадії ушкодження ганятися за відновленням якоїсь ділянки суглобового хряща або і разом з субхондральною кісткою немає сенсу. Результат буде прогнозовано негативним, і тому в таких випадках ми переводимо свою увагу, фокусуємо на інших методах хірургічного лікування, більше стабілізуючих методах. Ну і досить важливим аспектом у виборі тактики лікування є вік пацієнта. В більшості літератури 40 років, 40-45 років є вважається критичним віком, оскільки в такому віці змінюється істотно регенераторний потенціал при відновленні кістково-хрящової тканини. І отримати позитивні результати при застосуванні методів репаративної регенерації, сподіватися на такий результат часто призводить до негативних наслідків, не варто. Отже, як ви тут бачите, маленький діаметр, маленька площа, незначне ушкодження в плані остеоартрозу від нульової до другої стадії і молоді пацієнти, то наші всі, скажімо, при маленьких дефектах наша тактика, вона концентрується на артроскопічному, іноді відкритому дебрідменті, елементах абразивної хондропластики і кістково-мозковій стимуляції. В подальшому застосовуються клітини кісткового мозку і ад'ювантні методи лікування, які ми широко застосовуємо і можемо вам потім покажемо результати. Якщо має місце середня площа ураження і пацієнти мають незначно прогресуючий остеоартроз, а він після травми завжди є, його завжди можна виявити, то для пацієнтів, скажімо, молодого віку до 40 років ми рекомендуємо кістково-хрящову аутотрансплантацію. Це мозаїчна аутоостеохондропластика із застосуванням плазми, збагаченої тромбоцитами, із застосуванням ад'ювантних методів лікування за необхідності. Застосовувати у таких пацієнтів, наприклад, клітини кісткового мозку немає сенсу, оскільки з донорської ділянки, а це в основному ненавантажувана передня поверхня латерального виростку колінного суглоба, вже ми отримуємо там молоді поліпотентні клітини мезенхімальні. Тому ми можемо їх тільки простимулювати, і цього буде достатньо. Якщо ми кажемо про пацієнтів старшого віку, то ми не застосовуємо аутотрансплантацію. Ми все-таки схиляємося у таких пацієнтів до стимуляції репаративного процесу регенерації за допомогою кістково-мозкової стимуляції і ад'ювантних методів клітин кісткового мозку. Оскільки, на жаль, часто не приживаються ці стовпчики, оскільки наступає їх міграція і потім всі проблеми пов'язані з необхідністю повторного хірургічного лікування. Якщо ж мова йде про застарілі випадки у пацієнтів, скажімо, в плані застарілі випадки в плані прогресуючого остеоартрозу 3-4 ступеня, то для молодих пацієнтів, скажімо, наша тактика, вона більше схиляється до необхідності виконання або артродезу, а якщо це пацієнти старшого віку, у яких претензія до мобільності, до навантажень менша, це можуть бути і ендопротезування.
може бути ендопротезування. Ну, там це особлива тема, ендопротезування і артродез. Її, як казав Андрій Петрович, потрібно, напевно, присвятити окремий вебінар, оскільки там питань і відповідей дуже багато. Щодо великих площ ураження, для гомілково-стопного суглоба це діаметр понад 1,5 см, площа більше 2 квадратних сантиметрів, тобто вже великий, досить велика дірка там, яку важко заповнити, то тут, скажімо, ми схиляємося більше до стабілізуючих операцій із застосуванням ад'ювантних методів лікування для забезпечення адекватного зрощення в зоні резекції. Ну і покажемо зараз декілька клінічних випадків, де реалізуємо цей лікувальний алгоритм. Дуже цікавим є прогноз. Він взятий, знову ж таки, з того метааналізу, який я вам представив. І дуже часто пацієнти питають лікаря, що ж буде далі, який прогноз, як поводити себе далі. Так от, найбільш суттєвими і вагомими прогностичними факторами у таких пацієнтів, як я вже казав, є розмір остеохондрального пошкодження. Коли він менше 1,5 квадратних сантиметра, ця площа, цей розмір, то є досить сильний консенсус 1А щодо позитивного прогнозу при артроскопічному дебрідменті та тунелізації або мікрофрактуруванні. Ну, ви розумієте, що мікрофрактурування – це при хондральних ушкодженнях, коли потрібно пройти нижче замикальної пластинки субхондральної кістки. Тунелізація – це коли вже є остеохондральний дефект, і нам потрібно просто забезпечити вільний доступ в зону дефекту молодих клітин, а також стимулювати ангіогенез. Щодо локалізації, то місце остеохондрального ушкодження або квадрант, він значно впливає на прогноз завдяки репаративній стійкості тканин. Отак от доведено, що ураження, розташовані в округлих ділянках суглобової поверхні, відомих як таларні плечі, мають погані та нестабільні умови для утримання та інтеграції регенерату до материнського ложа. Тому остеохондральні ушкодження в цій зоні, в зоні таларного плеча, вони мають менш сприятливий прогноз щодо відновлення. Коли ушкодження локалізовано на ділянці переходу горизонтальної поверхні у вертикальну, це якраз оце таларне плече, то відсутні якісні краї дефекта, а отже утворюється менш стійкий рубець, ну це в принципі зрозуміло. Вік пацієнта на початку травми вважається важливим прогностичним фактором, і в більшості публікацій цей вік критичним є 40 років. Субхондральні кісти і глибина виникнення субхондральних кістозних уражень. Це п'ята якраз стадія, яка була додана до класифікації Бренда і Харті. І от наявність цих кіст свідчить про поганий прогноз. У 53% пацієнтів цієї групи, за даними метааналізу, можна очікувати погані результати відновного лікування. Це, по-перше, пов'язано із застарілістю. Ця кіста, вона є нічим іншим, як ділянкою повного розсмоктування остеохондрального фрагмента. Ця кіста свідчить про склерозування кістки навколо ушкодження, а відповідно і про збіднення мікроциркуляції, відповідно і про погані подальші репаративні властивості кісткової тканини. Раннє навантаження вагою тіла. От, зокрема, ряд авторів, Гіл з співавторами, гістологічно продемонстрували, що обмеження навантаження в післяопераційному періоді, незалежно від того, чи та була мозаїчна хондропластика, чи то був артроскопічний дебрідмент, вона позитивно впливає на розвантаження, позитивно впливає на швидкість заповнення дефекту і якість регенерату в зоні остеохондрального ураження. Що це значить? Це значить, що ми не імобілізуємо повністю кінцівку, ми дозволяємо функцію, але ми не дозволяємо статичне навантаження до 2 місяців, але знову ж таки ми орієнтуємося на локалізацію зони дефекту, на об'єм оперативного втручання, на площу і глибину ушкодження, на кількість остеохондральних стовпчиків, які ми пересаджуємо під час заповнення дефекту. Трабекулярний набряк, так званий набряк кісткового мозку, клінічна картина і прогноз остеохондральних уражень, обернення пов'язані з інтенсивністю набряку кісткового мозку, що спостерігається при МРТ. Чим він більший, тим гірша потім картина. І, ну, і щодо нестабільності, однозначно негативно вона впливає на результат відновних втручань, і її потрібно усувати якомога раніше.
Декілька клінічних прикладів реалізації розробленого алгоритму. От пацієнтка молода, 28 років, поступила в відділення ортопедії травматології. Згідно от встановленого діагнозу і локалізації, їй було можливо виконати передньолатеральна ділянка блоку таранної кістки, артроскопічний дебрідмент, тунелізацію, от реалізований, по суті, алгоритм згідно її даних, ви бачите, рання стадія остеоартрозу, вік до 40 років, застосований артроскопічний дебрідмент, хондропластика, тунелізація, застосування, ви бачите, передня поверхня, шийка таранної кістки. От наскільки ми можемо візуалізувати, перепрошую, звук. І от ми доходимо до середньо, скажімо, задньо-латеральної ділянки блоку таранної кістки. Що хочеться тут наголосити? На тому, що коли ми бачимо до сантиметра ділянку остеохондрального ушкодження, і ми йдемо і плануємо робити її артроскопічно, потрібно чітко розуміти, що ця ділянка збільшиться відсотків на 20-30%. Тому що коли ми робимо кіротаж, то і забираємо нежиттєздатні тканини, вони завжди, цей дефект збільшується. І тому, якщо ми будемо йти, скажімо так, при плануванні операції будемо мати остеохондральне ураження понад 1 сантиметр, там півтора, наприклад, сантиметри, то під час хірургічного втручання ми його збільшимо до 2 сантиметрів і вже заповнити його, скажімо, за допомогою репаративних можливостей тільки місцевих тканин, воно нереально, воно не заповнюється ніколи, і ми це дослідили, і тому до сантиметра рекомендуємо артроскопію. Далі мозаїчна хондропластика, заповнювати дефект потрібно якомога щільніше. А от результати пацієнтки через 2,5 роки на МРТ, Т1 і Т2 зважені режими, ви бачите, наскільки зменшилася ділянка цього дефекту. Другий пацієнт. Також молодий пацієнт, пацієнт клініки патології стопи складного протезування. Бачимо ділянку дефекту на КТ. Це медіальна ділянка, середня частина блоку таранної кістки в медіальній зоні, медіальне таларне плече так зване. На МРТ зона трабекулярного набріку. Ви бачите, наскільки тут незначний, начебто, здається, дефект на КТ, і на МРТ, наскільки він набагато більший виглядає за своїми розмірами. Т2 – зважений режим, так само показує нам набряк трабекулярний, як в ділянці ушкодження, так і в ділянці, яка знаходиться навпроти нього. Це свідчить про запальні зміни, про запальні явища. І отут вже реалізація цього алгоритму, вона схиляється до, бачите, середня площа, незначне в плані остеоартрозу ураження суглоба, молодий вік пацієнта до 40 років, застосовуємо йому кістково-хрящову аутотрансплантацію, перед введенням стовпчиків остеохондральних вводимо після тунелізації PRP, а в післяопераційному періоді застосовуємо гіалуронат-сукцинатні комплекси. Ось як виглядає дефект після остеотомії медіальної кісточки. Забираємо нежиттєздатні тканини, хрящові і кісткові, і ви бачите, що зона після видалення цих структур, вона збільшується. Забираємо остеохондральний стовпчик із передньо латеральної поверхні виростка латерального колінного суглоба на цій же ділянці. Ось це видалені стовпчики, видалений стовпчик з ділянки ураження. Після тунелізації вводимо PRP і закриваємо прес-фіт. Отримуємо таку фіксацію за допомогою такого інструментарію донор-реципієнт. Тобто видалена частинка і забрана частинка, вони абсолютно відповідають за діаметром і висотою. Запресовуємо в подальшому стабільно-функціональний остеосинтез і оцінка результатів у пацієнта через 6 місяців після видалення металофіксаторів, а це, по суті, півтора роки
десь через 10-12 місяців видаляємо металофіксатори. І МРТ цього ж пацієнта через 2 роки після операції бачимо ділянку, яку ми закрили остеохондральним стовпчиком, як вона інтегрована до оточуючих тканин і як залишається на своєму місці суглобовий хрящ. Ну і третій клінічний випадок. Пацієнт з одночасно хронічною передньолатеральною нестабільністю, травма отримання під час гри у футбол і остеохондральним ушкодженням передньолатеральної частини блоку таранної кістки. Передньолатеральна частина. Ділянка уражена і запалена, і яка відповідає суглобовій поверхні на дистальному епіфізі великогомілкової кістки, бачимо на МРТ, чітко і трабекулярний набряк, і явище запалення. Реалізований алгоритм так само із застосуванням кістково-хрящової автотрансплантації ад'ювантних методів лікування, але у цього пацієнта було виконано не тільки мозаїчна остеохондропластика з заповненням дефекту, але і обов'язково відновлена передня талофібулярна і кальканеофібулярні зв'язки. Закрита зона дефекта. Ось бачите тут ділянка, сходинка рентгенологічна, ви бачите анкер, за допомогою якого була відновлена талофібулярна зв'язка. Ну і оцей ділянка рентгенологічна сходинки, це не означає, що у нас є провал остеохондрального стовпчика, а це означає лише те, що суглобовий хрящ в зоні забору його на колінному суглобі, в колінному суглобі суглобовий хрящ істотно має більшу товщину, ніж в гомілково-стопному суглобі. Тому ось замикальна пластинка субхондральної кістки в стовпчику, а все інше – це саме суглобовий хрящ. Ось він, бачите, щільно заповнений дефект, і він безпосередньо переходить на неуражену хрящову частину гомілково-стопного суглоба. Ось контроль через 6 місяців – це функціональне його дослідження, через 1 рік функціональне дослідження оцінка больового синдрому і через 1,5 року КТ-зображення, оскільки є металеві імпланти, МРТ ми не робимо, оскільки фонить сильно і забиває нам сигнал. Бачите, інтегрований кісткова частина остеохондрального стовпчика, бачимо стабільність остеохондрального стовпчика, ну і функціональну задоволеність пацієнта. Це один слайд, це не наш досвід, це досвід зарубіжних колег. Я показав застосування, бачите, у пацієнтів старшого віку з великими ділянками остеохондральних ушкоджень або дефектів, оця методика так звана заплатки. Так само виконується через остеопластичний доступ в медіальній зоні, в передній частині може застосовуватися відкрито, але вона може застосовуватися лише за умови відсутності асептичного некрозу або вираженого остеопорозу в таранній кістці. Матеріал дослідження, ви бачите, що ми змогли оцінити понад 200 пацієнтів, у яких виконували остеохондропластику, або ж вона була місцевими тканинами за допомогою кістково-мозкової стимуляції, або вона була мозаїчною остеохондропластикою і трансплантацією, і з елементами відновлення зв'язки, і без них. Ну, зв'язки ми виконуємо класично за методикою Бреструм-Голд. Так от, що ми можемо сказати? Що реалізація цього алгоритму, вона істотно покращує як функціональні результати, так і інтенсивність больового синдрому. Це Numeral Rating Scale, оцінка больового синдрому, бальна, подібна до візуальної аналогової шкали болі. І так само вона дозволяє істотно підвищити функціональні результати у віддаленому періоді. От 2-3 роки майже в 5 разів, ви бачите, зменшується кількість негативних результатів при такому підході. Тобто хірургічна тактика лікування. Ну, більшість авторів схиляються до того, що консервативне лікування можливо лише у пацієнтів молодого віку і лише, якщо ви побачили остеохондральне ушкодження в першій стадії. Це, на жаль, дуже рідко трапляється, а вже в третій, четвертій, навіть в другій стадії такі пацієнти для позитивного результату вимагають, скажімо, більш активної хірургічної тактики,
Ну, а її цю тактику ми представили, вона алгоритмізована. Висновки вони зрозумілі, що обґрунтоване і вчасне застосування методів регенераторної терапії, воно дозволяє істотно покращити результати лікування і поліпшити якість життя таких пацієнтів, а також покращити прогноз в лікуванні. Я дякую за увагу. Готовий відповісти на питання. Так, дякую. Дякую, Тарас Миколаївич, за блискучу доповідь. Я думаю, що багато з наших глядачів чули багато таких термінів вперше взагалі. Дуже нові дані, цікаві дані. Велике вам дякую за доповідь. І перейдемо до відповіді на запитання одразу після невеличкої рекламної паузи від генерального спонсора компанії Юрія Фарм. При зверненні пацієнта до травмпункту попросіть його оцінити рівень болю по 10-бальній шкалі. Коли рівень болю на 4 бали та більше, знебольте пацієнта. За необхідності репозиції використовуйте місцеву чи загальну анестезію. Лонгокаїн, анестезія та анальгезія тривають довше. За тривалістю дії перевищує лідокаїн в 2-3 рази, новокаїн в 6-12 разів. Забезпечує потужну анестезію з наступним тривалим періодом знеболення. Різноманітність дозувань і форм випуску. Проводьте планове знеболення до моменту зникнення болю за допомогою парацетамолу та НПЗП. За необхідності оперативного втручання проведіть бесіду про план переопераційного знеболення та застосуйте упереджувальне знеболення за 20-30 хвилин до операції за допомогою інфулгану плюс НПЗП. Забезпечте планове знеболення в цілодобовому режимі. Інфулган – кожні 6 годин. НПЗП – кожні 8-12 годин, згідно інструкції. Інфулган – базовий компонент мультимодальної анальгезії. Ефективний анальгетик для лікування гострого болю. Є базовим компонентом мультимодальної анальгезії. Комбінація з НПЗП підвищує якість знеболення. Коли традиційних анальгетиків недостатньо, додайте у схему знеболення опіоїди. Червоний налбуфін. Коли традиційних анальгетиків недостатньо. Знеболюючий ефект налбуфіну співставний з морфіном 1:1. Швидкий початок дії – 2-10 хвилин. Тривалість анальгезії – 6-8 годин. Спрощена система виписки і обліку. В результаті ваш пацієнт швидко одужає та буде вам щиро вдячний. Я потім. Тарас Миколаївич, ще раз хочу подякувати вам за на цікаву доповідь. До вас підготували глядачі також запитання. Отож, розпочнемо. Перше питання. Коли для підготовки до операції використовувати скелетний витяг або гіпс, або просто підвищене положення? Ну, якщо мова йде про переломи кісточок гомілки і передопераційне планування і підготовка пацієнта, то, звичайно, при переломах кісточок гомілки ми застосовуємо в більшості випадків підвищене положення. Положення на шині Беллера. Готуємо м'які тканини, слідкуємо за шкірою, відсутність шкірних пухирів і таке інше. Добре, дякую за відповідь. Наступне запитання. Показання до остеосинтезу заднього краю дистального метаепіфізу великого гомілкової кістки при переломах кісточок. Я дякую за питання, хоча, в принципі, я так розумію, що ми вже прослухали відповідь і не будемо зупинятися на цьому. Андрій так. Петрович, я думаю, вже вичерпно достатньо окреслив, коли і за яких умов потрібно виконувати остеосинтез заднього краю. Ну, скажу тільки, що, скажімо, недооцінка остеосинтезу навіть при невеликих за розміром фрагментах заднього краю великогомілкової кістки призводить, на жаль, до негативних віддалених результатів і до прогресування остеоартрозу. Я скажу також, що існує класифікація
ушкоджень заднього краю великогомілкової кістки. І ця класифікація базується перш за все на комп'ютерній томографії у горизонтальній площині, коли ми можемо побачити, скажімо, зону перелому і як вона розповсюджується на міжгомілкову вирізку. І не тільки треба орієнтуватися на власний розмір заднього краю по рентгенограмі в боковій проекції, а потрібно визначатися з, скажімо, поширеністю перелому на структури міжгомілкового членування. І відновлювати їх свідомо при розповсюдженні їх на оцю інцизуру фібуляріс, оскільки при нерепонованих таких переломах неможливо відновити положення власне малогомілкової кістки у малогомілковій вирізці великогомілкової кістки. І власне от тоді виникають оці помилки, спроби застосування гвинтів, спроби застосування болт-стяжок і таке інше, і це призводить, на жаль, тільки до негативних результатів як для пацієнта, так і потім незадоволеність лікаря і таке інше. Але також я думаю, що це може бути навіть окремою темою для розмови «Задній край». З'являються багато зараз статей, публікацій щодо цього. У Андрія Петровича під керівництвом зараз виконується дисертаційна робота з цього приводу і накопичується матеріалу досить багато. Тобто алгоритм або алгоритмізована, знову ж таки, тактика хірургічного лікування переломів заднього краю, вона є на сьогоднішній день вельми актуальною. І я думаю, що Андрій Петрович так само скаже своє слово, що це потрібно розглядати більш детально, от в таких, напевно, товариствах ортопедів-травматологів, ну і на конференціях і таке інше. Добре. Орієнтуватися виключно на розмір заднього краю – це абсолютно невірно і це хибно, і воно призводить далі до негативного результату. Добре, дякую. Дякую за відповідь. Наступне запитання – терапія набрякового синдрому. Я так розумію, при переломах кісточок, особливо там двохкісточковий, трьохкісточковий, травма високоенергетична, набряк сильно виражений. Як з таким набряком боротись? Безумовно, станом м'яких тканин, як при переломах кісточок, так і при переломах високоенергетичних пілон-переломах, потрібно приділяти значну увагу і результати хірургічного лікування, вони, скажімо, визначаються також і якістю підготовки м'яких тканин. Власне, тому і поділяються строки виконання хірургічного лікування на ранні, це перші години, коли ще м'які тканини, скажімо, перебувають в нормальному стані і вираженого набряку немає. Або ж через декілька діб вже після травми, коли ми маємо змогу підготувати відповідно м'які тканини, зменшити набряк. Ну а набряк, перш за все, це положення кінцівки, горизонтальне підвищене положення. Це безумовно і, скажімо, вправлення вивиху, якщо воно є. Це може бути вправлення тимчасове. Але, скажімо, не те, що вправлення, а, напевно, надання правильного положення кінцівці, коли немає, скажімо, тиску внутрішнього на медіальну зону в ділянці гомілково-стопного суглоба, коли м'які тканини уражаються сильно, коли немає там переднього-заднього зміщення таранної кістки, тобто наданню правильного положення, підвищеного положення кінцівки, відповідно антикоагулянтні або антиагрегантні терапії, це може бути безумовно і застосування до певної міри інфузійної терапії із застосуванням осмотичних там розчинів, таких як там реосорбілакт, таких як ну і інших препаратів, в тому числі і компанії Юріфарм. Ну і в післяопераційному періоді, безумовно, це застосування препаратів, які покращують лімфовенозний відтік, це застосування, скажімо так, зовнішньої компресії, це може бути компресійний трикотаж,
гольфи, там еластичні бинти і таке інше, положення кінцівки. В цілому комплексний підхід як фізичної методи, кінезіотипування, да, яке є спеціалізоване кінезіотипування для покращення саме лімфовенозного відтоку. Цьому, до речі, було присвячено питання от на останній школі фаховій. Можна поцікавитися, передивитися, ще буде. Ну, я думаю, що наші колеги, які слідкують за цією тематикою, вони знають. Тобто такий комплексний підхід, як фармакологічний, так і нефармакологічний, тут повинен мати місце. А от з приводу тейпування, я знаю, при переломах кісточок використовували цей метод після оперативному періоді. І до оперативному періоді також, да? При підготовці? При підготовці, напевно, ні. Скажімо так, більше ні, ніж так, оскільки... Можна зняти потім тейп вже з пузирями. Можна зняти із шкірою, і потім тільки ранньову поверхню збільшити. А от вже у відновному періоді, після зняття швів, коли вже маємо зрілі рубці, тоді оця методика лімфодренажного тейпування, вона є досить ефективною, і вона має дійсно наукове підґрунтя. Ну, про це може бути також тема окремого семінару. Добре, дякую за відповідь. І ще одне питання, чи обов'язково фіксувати синдесмоз при переломах гомілки? Я думаю, ми його також обговорили вже з Андрієм Петровичем. Андрій Петрович вичерпно дав відповідь на це запитання. Тому, колеги, зараз ми перейдемо на блок дискусії питання-відповідь і обговоримо одразу з нашими спікерами питання, які ви задавали в чаті. По кількості питань можу зауважити, що активність після травневих свят ще не відновлена повністю. Питань на сьогоднішній день не так багато. Якщо у вас з'явились питання прямо зараз, можете писати їх в нашій спільноті Viber травматологи України. Я одразу їх озвучу нашим спікерам. Тому переходимо до наступного блоку. Зараз нас Віктор переключить і дасть відлік. Ага, все є. Добре, колеги. Питання. Добрий день. При відновленні довжини малогомілкової кістки при незрощенні кістковий трансплантат звідки берете? Це, напевно, запитання було ще до вас, Андрій Петрович. Дякую за питання. Найліпше брати і найчастіше ми це робимо з крила клубової кістки. Слід також зазначити, що бувають випадки, коли досягнути дистракції, вірніше, треба попередити, далеко не завжди вдається. Тому не надійтеся, що це вийде мануально. Треба мати або спеціалізований, або імпровізований дистрактор для того, щоб ви могли зробити певне переподовження. Друге, перевірити положення дистального кінця малогомілкової кістки, щоб ротація була відповідна, спокійно вставити трансплантат і зробити стабільний остеосинтез. Тобто стабільний остеосинтез – це остеосинтез пластиною, для того, щоб унеможливити ротацію після вже подовження малогомілкової кістки. Компресію в ділянці трансплантату ми пластиною не проводимо, ні? Ну, якщо ви зробили переподовження, вставили, а потім відпустили дистрактор, там буде необхідна, ну, можна сказати, фізіологічна компресія. Наскільки це правильний буде вислів? Добре, дякую. Дякую за відповідь. Наступне запитання. Скільки позиційних гвинтів треба для фіксації ДМС? Напевно, це дистальне міжгомілкове членування, тільки на російській. Та скільки кортикалів в дужках 3 чи 4? Ну, таке питання. Тарас Миколаївич. Ну, це питання дуже жваво обговорюється, ну, скажімо, на всіх конференціях. І якщо стосується тематика переломів кісточок, завжди ці питання виникають. Трьохкортикальна фіксація чи чотирьохкортикальна фіксація. Це не принципово. Насправді, принциповим є питання, що це не стягуючий гвинт, це позиційний гвинт. Тобто ми не намагаємося щось стягнути або зблизити. Ми намагаємося забезпечити стабільність для того, щоб в оптимальних умовах загоїлись структури дистального міжгомілкового синдесмоза. Це тільки позиційний гвинт, він не є малеолярним.
це кортикальний гвинт. Класично ми його ставимо через 4 кортикали. Добре, дякую. Але він не стягує, це не стягуючий гвинт, ні в якому разі. Дякую за відповідь. Важливе таке запитання, постійно виникають спори, я думаю, навіть і в багатьох ординаторських виникають такі спори при підготовці до оперативного втручання. Дякую за відповідь. І наступне останнє запитання. Напрямок синдесмозного гвинта, якщо ми говоримо по відношенню до суглобової поверхні, чи проводити його, ну я так розумію, автор хоче знати, чи проводити його суто горизонтально, чи трішки під кутом. Андрій Петрович, як на вашу думку? Ну, дуже важко відповісти на таке запитання. Воно дещо нагадує в середні віки, там скільки ангелів помістяться на кінчику голки. Зазвичай ми проводимо його горизонтально. Знову ж таки, тут важливо розуміти, що цей гвинт позиційний. Тобто ми забезпечуємо утримання малогомілкової кістки в анатомічному положенні по відношенню до великого мілкової на час, необхідний для загоєння структур синдесмозу. Тому тут більш важливо його правильно поставити не в горизонтальній площині, не паралельно до щілини гомілково-стопного суглоба, бо це проєкційно, по прямому знімку він може стояти ідеально. А от поперечному розрізі, аксіальна площина, якраз повинна малогомілкова кістка знаходити, тобто положення гвинта більше правильне ззаду наперед. Оце більш важливо. Тобто шапка собового гвинта має бути паралельна до вирізки малогомілкової кістки, до самої кортикалу великого гомілкової кістки. Добре, дякую вам за відповідь. Дякую за активне таке обговорення, за цікаві доповіді на сьогодні. Колеги, якщо у вас є запитання, задавайте їх в чаті. На сьогоднішній момент, в принципі, вебінар будемо вже завершувати, тому що на даний момент більше запитань нема. Хочу подякувати в першу чергу нашим спікерам Андрій Петрович Шлябах, Тарас Миколаївич Омельченко за їхній досвід, експертність та гарно підготовлені доповіді. Було дуже цікаво. Ще хочу нагадати вам, що в чаті зараз ви будете бачити посилання на анкету зворотнього зв'язку. Прошу вас пройти та відповісти на 3 невеличких запитання. Там буде оцінка спікерів та можливість вказати, які б доповіді вам були ще цікаві. Якщо ви вважаєте, що вам буде цікаво послухати артродез гомілково-стопневого суглоба, як актуальну на сьогоднішній день тему, вкажіть це, будь ласка, тому що без вашого зворотнього зв'язку ми не приймемо це рішення. І хочу подякувати усім глядачам. До наступних зустрічей. Наступний вебінар буде 10 червня. Спікери будуть Коструп Олександр Олексійович та Блонський Роман Іванович. Розберемо дуже цікаві теми з приводу колінного та забідреного суглоба. Кульшового суглоба. Вибачаюсь, забув слово. Кульшового суглоба. Тому до зустрічі. Дякую вам за вебінар. Перейдіть, будь ласка, на анкету зворотнього зв'язку, заповніть. Це дуже важливо для нас. Та гарних усім завершення робочого дня. До побачення. Досить добре.